Наприкінці 1920-х років у Харкові, тодішній столиці УРСР, українські інтелігенти на кооперативних умовах звели будинок. Спроєктував його харківський архітектор Михайло Дашкевич. П'ятиповерхівка мала форму літери «С», тому й отримала назву «Будинок слово». 66 квартир заселяли письменники, актори, художники та режисери. Впродовж деякого часу митці мешкали та творили в комфортних умовах під одним дахом. Однак в 30-х роках дім став для них пасткою. Радянська влада скористалася тим, що вся інтелігенція зібрана в одному місці. За мешканцями слова стежили. Згодом почалися арешти. Одних репресували, інших розстріляли. У фільмі використали матеріали, фотографії та кінозйомку з інститутів та університетів, а також архівів СБУ, котрі раніше були недоступні для широкого глядача. Це надзвичайно важлива сторінка в історії України, в історії українського мистецтва, найнедослідженіша, найтаємничіша. Будинок слова – це найзагадковіша взагалі будівля в Україні, а то і в світі, де стільки відбулося драматичних подій. Я думаю, що жодна будівля не може претендувати на це звання. Будинок слова для мене – цей період – це є протистояння особистості і системи. Особистості, яка може бути вільною, яка може творити, і система, яка поглинає і змушує працювати на себе талановиту людину. Тернополяни, які переглянули стрічку, кажуть, фільм надзвичайно наближає глядачів до класиків, адже у слові використали особисту переписку та спогади дітей письменників. Зазначають, це кіно варто показувати у школах. Для багатьох існування будинку слова стало відкриттям. Оця еліта, що в Харкові жила, всі в одному письменницькій, розумієте, там то було дуже багато, бо була українізація, була всеукраїнська спілка пролетарських письменників, була вільна академія пролетарських в Апліте, була Лух, були неокласики, Рильський, там другий, третій. А потом вони звернули українізацію, перекрили і почали їх звинувачувати. Спілка визволення України пришивали. Навіть на допитах їм казали, що ви признаєтесь, ми вам маленький срок і ви вижите. А потім розстрілювали їх. Я зачарована в першу чергу. Трошечки все-таки закінчила філологію свого часу. І цікаво було, важко. Чесно кажучи, не знала про той будинок, який є в Харкові. І певно буду казати своїм друзям, знайомим, що дивитися, бо це вартує того. Бюджет фільму становить 1 200 000 гривень. Проект став одним із переможців конкурсного відбору Держкіно України та отримав державну фінансову підтримку розміром 800 000 гривень. У майбутньому творці стрічки планують зняти повнометражний художній фільм «Будинок слова». Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Будинок слово.